Good morning, New Yorkers! Зараз у нас 8 ранку понеділка. Я пішла за сніданком в Citizen of Soho. На Google картах дуже багато відгуків. Замовила собі сніданок, і поки я його чекаю, вирішила прогулятися за кавою. Я запитала в офіціантки, де краще взяти матчу зараз. І вона каже, йди в Blank Street Coffee. Я кажу, я там була вже 2 рази. В них офігезна матча, Blank Street Coffee, дуже смачна, насичена зелена матча. Але я хочу спробувати щось нове, я не хочу ходити по одних і тих самих місцях. Сьогодні перший день Нью-Йорку, коли я бачу хмари. В залі матчу Ля Кабра. У них в кожній кав'ярні є на вибір 2 види кришечок. Є такі, котрі повністю закриваються, є такі, де оцей ось носик повністю відкритий, і ти можеш йти і пити. Я, до речі, не знаю, з чим це пов'язано, але в Сохо дуже тихо, мало машин, дуже мало людей. Ну, тобто люди є, але немає відчуття, що сьогодні понеділок, 8 ранку, як варіант, усі вже працюють. Оцей банер Miu Miu, до речі, розписаний вручну. Я вчора спостерігала, як розмальовували в Брукліні банер Dunkin' Donuts. Мені сказали, що так робиться зазвичай для великих компаній, в яких є на це гроші, звісно, бо іноді процес розмальовування може займати 2 тижні, а то й місяць. Тобто великі компанії собі наймають людей, котрі не просто роздрукують їм банер, а саме люди будуть малювати. Let's go за breakfast. В Нью-Йорку сьогодні дощить. Зараз припинився дощ. Хотіла показати вам сніданок. Такий от сніданок коштував, до речі, 17 десь доларів. Тут яйця, хліб, авокадо і салат. Так, все, в мене був чекаут. Я залишила свої валізи. Зараз в мене є близько 2 годин, щоб погуляти. План такий. Ми йдемо в MoMA Design Store. На жаль, на цей раз я не попала в MoMA музей. Це Museum of Modern Art. Це музей сучасного іскусства. І після цього ми поїдемо з вами подивитися апартаменти Керрі Бредшоу від Sex and the City. Я дуже хотіла там побувати, в тому райончику. Я ніяк не могла туди дійти. Також там є дуже класна кав'ярня Do Not Feed the Alligators, що переводиться як «Не корми крокодилів». Мені дозволили зробити чекаут о 1-й годині дня. Це прекрасні люди, просто дякую їм. Звичайний чекаут о 12, що теж дуже класно, бо в Європі це 10 або 11 ранку, що не дуже комфортно, особливо коли виліт ввечері. Літак у мене о 7 вечора. Сан-Франциско. Знаєте, в Нью-Йорку такий вайб? Messy, but chic. Тобто трошки так грязно, але дуже вишукано і стильно. Якось так. По дорозі знайшла дуже цікавий магазин, і це все сірники. І оце ось також сірники. Мені безумно сподобалися дизайни сірників, але, як на мене, сірники якось дивно дарувати як подарунок, сувенір. Також є певні обмеження щодо того, як їх перевозити. І ще по дорозі зайдемо в Glossier. Голуб, до речі, символ Нью-Йорка, тож 28 доларів. Кічен, якщо, то також 28. 11. О, вінтажні стікери, йо-моє, це круто. Це 15. Окремо стікери 3,6.
ще сильний вітер. Бо сьогодні має бути дощ, можливо, навіть шторм. Так от. Але ой-ой-ой. Але неспокійно. Коротше, почався дощ, але він такий перемінчивий, він то лє, то ні. І я така, треба поїхати пофоткатися з видом на квартиру. Найс. Класний день я для цього обрала, можу сказати. А ще в мене є лише десь година, щоб бути там, щоб зайти в ту кав'ярню, котра Do Not Feed Alligators. І, да, покажу вам, як тут. Поки нічого цікавого. Викликала ліфт, таксі. Мені він більше подобається, ніж Uber. А ще додаток жовтих таксі називається Curb чи Curb. І є ще якийсь четвертий додаток, там тільки Тесли. Хочете, розкажу вам цікавий факт, що за сюжетом серіалу Керрі жила в Upper East Side, це верхній East Side, але насправді фасад її будинку знаходиться у West Village. Так, я його не можу знайти, але я знаю, що там мають бути перекриті сходи. Бачите, закрили сходи, бо це приватна територія, і люди фотографувались на чужих сходах, і власників це бісило. Знаєте, що цікаво? Що там позначка «We are with Ukraine». Все, почався дощ, в мене зонтику з собою нема, все у валізах, валізи я залишила в готелі, всі з парасольками. Але попасти влітку в дощ, відчути на собі дощ в Нью-Йорку, я вважаю, що це прикольно. Якийсь класний магазинчик. I'm expensive, I'm single, I don't want to work. Сказала, що це все хендмейд, його можна кастомізувати. How much is the t-shirt like this? That one's not for sale. That's customized, right? That's our catalog. But you can have it ordered, but each embroidery is 45 to 65. Embroidery. And the t-shirt t-shirt? is 100. I see, окей. Написано, що вишивка вручна, преміум і 100% хлопок. Дуже приємне відчуття. Магазин називається Way Forward. Знаєте, ще цікавий факт Нью-Йорку, що усі ходять на червоне світло. Магазин з речами для тваринок, собачок. Різні іграшки є. Так, ось DNFA, це Do Not Feed Alligators. Ми зараз зайдемо. Оливкова олія, соєвий соус. Це матча? Да, матча, $24. Я взяла лічі матч. Прикольно, що в них навіть є печиво у вигляді крокодила. Така цікава вітрина булочок. До речі, можна посидіти на вулиці, але був дощ. Так прикольно, тут є балкончик, також можна сидіти і дивитись сюди. Класний в мене аутфіт в аеропорту. Це я для фоточки біля апартаментів Керрі Бредшоу. Ще раз кажу, подивіться на колір матчі, да? Порівняйте з тими, які роблять в наших кав'ярнях. Це лічі коконат матча, мені сказали, лічі там сироп. Дуже класне поєднання, така в міру солодкість від лічі, смак лічі і гірчинка від матчі. Дощ в дорогу – це гарний знак, але по прогнозам може бути гроза, особливо коли я вилітаю. Я дуже сподіваюся, що її не буде. Я їхала в аеропорт. До аеропорту їхати від Манхеттену приблизно 30 кілометрів. Але ми рухалися з такою самою швидкістю, тому що дуже багато заторів. Машини просто стоять і не їдуть. Я думала, що я не встигаю на літак. Потім я проходжу security control. Мені каже жінка, у вас проблема з багажем. Вона каже, у вас валіза, в квитку написано oversized, а у вас не oversized.
Я така, і що? Ну, тобто в мене в квитку було написано, що в мене дуже велика валіза, а в мене середня по нашим міркам валіза, просто medium luggage. І вона каже, я вам зараз зміню. Я там простояла півгодини, поки вона щось там робила. Потім ми проходимо через security control. Я таких черг не бачила ніколи. Також в мене виліт мав бути о 7 годині вечора. Його перенесли на 9. Можливо, через погодні умови, бо має бути гроза і точно має бути дощ. Я думаю, окей, піду в лаунж. В терміналі 8, звідки я вилітаю, є 2 лаунжі. І один біля тих гейтів, де я. Я йду в той лаунж, мені каже людина, що ви ж знаєте, да, що в нашому лаунжі немає їжі і напоїв. Я така, навіть води. Вони такі, навіть води. Потім я думаю, нащо мені там бути? І я от прийшла в італійський ресторан, називається Італі. Іт пишеться як їсти. Салат був з руколою, томатами і пармезаном. Дуже багато руколи. І піца моя, капричоса. До мене дійшло, що треба купляти як сувенір з Нью-Йорку. Дам вам пару секунд подумати. Це газета The New York Times. Я купила 3 копії на подарунки і сувеніри. В мене посадка через 40 хвилин. Це слушна нагода поділитися моїми враженнями про Нью-Йорк. Мені він дуже сподобався. Я в ньому почувалася безпечно. Мені було дуже цікаво гуляти різними районами, вуличками, просто досліджувати це місто. В Нью-Йорку активностей на будь-який смак. Мільйони різних музеїв, мільйони різних екскурсій, вулиць. Коротше, якщо коротко, то дуже раджу сюди приїхати хоча б раз. Не знаю, багато людей кажуть, що воно брудне, метро брудне. Я в метро декілька разів їздила, воно не було брудне. Я думаю, дуже залежить від станції, від часу доби. Також кажуть, що дуже багато людей. Мені це також не відчулось. Мені здається, що якось маловато людей, як для того, що сьогодні ввечері в Нью-Джерсі, це в сусідньому місті, відбувається FIFA. Всесвітній кубок з футболу. Коротше, Нью-Йорк, лайк. Дуже лайк. Можливо, поки що це в мене місто топ-1. Але з Лондоном тут важко конкурувати, розумієте? В мене, мабуть, Лондон і Нью-Йорк розділяються перше місто, а потім йдуть усі інші міста. Другий, мені здається, буде Біарриц у Франції. Що я беру з собою? Це подушка. Вона не займає багато місця. Що моя суть? Це як шарф. І тут всередині є така пластмасова штука, яка підтримує шию. Тому отак от надягаємо. І отак можна лежати. Шарф, до речі, коштував 200 гривень. Так, друга маска для сну. В мене 2 маски для сну. Одна як гідрогелева, дуже класна, покажу потім. Друга від Perla House. Тут такий шовковий мішечок, вона шовкова, отака от маска. А в чому її плюс? Нічого тобі не передавлює. Знаєте, оці ось маски для сну, котрі на резинці, і ця резинка дуже давить в голову. Це ні, тут на липутці. Є в ній один недолік, це коли ви спите на спині, і якщо це вдома, то оця частина з липучкою дуже давить в затилок. Найголовніше це те, що мені дуже допомогло на прямому рейсі з Варшави в Нью-Йорк. Після чого я почувалася прям супер. Компресійні панчохи. От так от вони виглядають. Це панчохи. От. Це панчохи клас перший, є декілька класів. Чим менший клас, тим менш вони компресійні. І треба, щоб вони не закривали носок, бо може бути незручно і воно може передавлювати. Хочу вам похвастатись моєю новою валізою від Haverest. В неї отакий дизайн, наче вона поцарапана, але це не поцарапане, це такий принт. І там всередині павербанк, його можна підключити до телефону. Даємо сюди, і отак можна телефон заряджати. Єдиний мінус цієї валізи, що немає карману для ноутбука. Знаєте, в деяких валізах є або позаду, або спереду такий як карман, куди можна покласти ноутбук, і це дуже зручно. Ще я покажу, що брати з собою в косметичці. Бальзам для губ, щоб не пересихали губи. Мені зараз не потрібно, але загалом SPF крем, особливо якщо ви сидите біля вікна. Спрей для носа обов'язково, щоб зволожити стінки носа. І крем для рук, для тіла, щоб не пересихала шкіра.